«Щедрик» – один з найпопулярніших новорічних треків не тільки в Україні, а й по всьому світові. Та чи міг композитор Микола Леонтович уявити, скільки з'явиться нових та незвичайних варіацій його твору? Сьогодні ми зібрали для вас цілий калейдоскоп незвичайних варіацій «Щедрика» та цікавих історій про нього. Знаменитий український «Щедрик» насправді не є колядкою. Це «Щедрівка» – новорічна пісня з дохристиянських часів. Ластівка, що прилетіла до господаря, сповіщає про настання весни. А саме з неї в наших пращурів і починався відлік нового року. А чи знають історію пісні та й, власне, саму «Щедрівку» сучасні дніпряни? Ні, не пам'ятаю. Мабуть, ні. Не знаю. Наверно, вже такої не помню. Да. А чи можете ви пригадати ось перші два рядки? Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. А скажіть, будь ласка, а якою ви її вважаєте, цю пісню, цю щедрівку? Вона зимова або весіння? Весіння. Мені теж так кажеться, що весіння. А чому саме? Прилетіла ластівочка. А чому тоді щедрують взимку, на вашу думку? Старий календар, наверное. Ця щедрівка, вона зимова чи весіння? Мабуть, зимова. А чому? Хоча ластівочка, мабуть, весіння. Щедрівочки, ну, зимові обычно. У мене асоціюється зі старим Новим Годом. Весною, ну, не пам'ятаю такого. На вашу думку, чому вона стала такою популярною у всьому світі? Бо за кордон вийшла. Простая. Запоминається дуже швидко. Ми в школі навіть її вчили. Рифма удачна, позитивна. Ну, може бути, ще і як-то вона у всіх на слуху, благодаря там средствам масової інформації. І це дійсно так. Щедрик популярний нині, його співають німецькою, іспанською, японською та дуже багато англійською. У 1922 році хор під керівництвом Олександра Кошиця виступив у знаменитому нью-йоркському Карнегі-холі. Після гучного успіху «Щедрика» американський композитор українського походження Пітер Вілгузький, Петро Вільховський, склав англійський текст. Відтоді весь світ знає її як «Carol of the Bells» – «Колядку дзвонів». Seem to say throw cast away. Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. From everywhere, oh, how they come. Додають нових звучань 104-річному «Щедрику» і сучасні українські митці. Можливо, саме тому вона ніколи не постаріє і буде лунати у кожній домівці, де святкують Новий рік. Олена Пічуріна, Стас Коновалов, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.